Дякую, що з нами залишаєтеся. Ми продовжуємо вівторок, 31 березня, останній день березня вже цього року. Завтра буде квітень. Погода, бачите, яка все-таки дощик покрапує в столиці. Будемо сподіватися, що стане тепленько. Але дивіться, є люди, які, ну, вони тішаться душевно, що настала тепла пора року, але їм трошки стає гірше з зв'язку з тим, що тепліше є. Ну, особливо це відчувають алергіки, тому що розпочнеться в них період полінозу. І хочеться сьогодні поговорити, наскільки це будуть відчувати люди, в яких вже є діагноз бронхіальна астма. Задишка, задуха, під час нападу нічим дихати, але з часом все проходить, тому хвороба вважається несмертельною. Це все, до речі, про бронхіальну астму. Ми про це захворювання будемо говорити за мить. Вже готуйте свої запитання. Сподіваюся, цей блок нас вийде активним. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Рада вітати у нашій студії Тетяну Барановську, головного позаштатного пульмонолога Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. 223-09-71. Прошу, шановні глядачі. Дивіться, зараз так, щоб коротко вам роз'яснити. Ми говоримо про бронхіальну астму. Може навіть телефонувати про діток, про підлітків, якщо така історія стається. Можна телефонувати, ставити також запитання, одразу зазначаю. Але можна також, ми давно не запрошували пульмонолога, можна поставити абсолютно різні запитання. Бронхіти, ну такі, мається на увазі, щоб такі серйозні, коли вже є обструктивний бронхіт. Хозел, коли ми про це захворювання говорили, це хронічно обструктивне захворювання легень. Зараз ще лікар зазначить, щоб такий широкий спектр був. Ми ж про бронхіальну астму потужно говоримо, ви долучайтеся про різні запитання. 223-09-71. Рада вас бачити. Доброго дня. Рада бачити. Тетяна Віталіївна, я єдине, що хочу, щоб активніше долучилися. Давно ми вас не запрошували, розумію, що велика кількість роботи. Бронхіальна астма, зрозуміла. Бронхіти, так, обструктивні бронхіти, хозел. Що ще, з чим ще можна зараз, як ви вважаєте? Що зараз є нагально актуальною проблемою саме захворювання? Ну, це респіраторні інфекції, так, які протікають на тлі гострих вірусних або вірусно-бактеріальних захворювань. Пневмонія, так, дуже багато пневмонії на сьогоднішній день, і на чому треба наголосити, пневмонії теж протікають з бронхообструктивним синдромом. Це особливість останніх декількох років, коли запальний процес в легенях ускладнюється бронхообструкцією. Не тільки підвищення температури, кашель, видалення слизового або слизового гнійного харкотиння, але й відчуття задухи спостерігається у такої категорії хворих. Тому ми залучаємо новітні методи обстеження, щоб з'ясувати, чому так? І виявляємо велику кількість хворих, у яких до цього періоду був скритий перебіг бронхіальної астми, який загострився на пневмонії або гострого респіраторного захворювання. Тобто виходить так, що бронхіальна астма, в чому її ще проблема серйозна, що люди можуть ходити, не знати про це, да? Ми якось звикли там в кіно, ну, і хто не знає, коли вже стикаєшся, що є бронхіальна астма, то ти знаєш, але якось в кіно, да? Бачиш, там показують, боже, людина задихається, швиденько за інгалятори, думаємо, що отак має проявлятися бронхіальна астма, але це, я так розумію, що це напад бронхіальної астми, так? А от бронхіальна астма сама може протікати, ну, не те, що мала симптоми, людина може просто не помітити. Безсимптомно, да? Практично безсимптомно, і тільки класичний приступ задухи або кашель, довготривалий, нічний або в ранкові часи якось насторожує оточуючих і самого хворого, і тільки це спонукає його звернутися до лікаря. І тоді ми вже з'ясовуємо, що в нього наявні признаки бронхообструктивного синдрому. А який він, завдяки чому він виник, оце вже діло лікаря, який повинен поставити правильний діагноз і з'ясувати, астма це або не астма. Ну, так, багато що може критися, правда? Ну, так, десь так, подібного. Тому тут самі собі діагнози не ставте. Ну, давайте, телефонуйте. Дуже хочеться, щоб цей блок, він такий в нас був активний, тому що і тема важлива, і пульмонологія. Так, я хоч тоді ми поступово починаємо з вами детальніше говорити, от про бронхіальну саме астму. Тоді важливо виходить так, що діагностика. І все одно, все в першу чергу відправляють на рентген, певний. Рентген потрібен? Ну так, обов'язково. Обов'язково, да? Треба зробити рентген, щоб з'ясувати, чи є запальний процес на сьогоднішній день в легенях, чи ні. Але давайте трошки зупинимось, знаєте, на чому. Під терміном бронхіальна астма на сьогодні об'єднали доволі таке широке поняття. Тобто є бронхіальна астма атопічна, яка викликається алергенами. Сугубо це пилок квітучих рослин. Це може бути побутовий пил, це може бути пір'я пух наповнювачів постільної білизни, це може бути кліщ, який зберігається в пилу, це може бути грибок, який уражує нерідко помешкання, де живуть люди. Але є ще одна сторона бронхіальної астми, це так називаємо інфекційно-залежна бронхіальна астма, коли її загострення виникає на тлі інфекційного процесу, такого як гостра респіраторно-вірусна інфекція або гостра бактеріальна інфекція. Тобто астма, вона багатофакторна.
І у пацієнта, який хворіє, страждає на бронхіальну астму, будь-який із агентів може викликати загострення. Треба звернути увагу, що окрім того, що я назвала, спричинити приступ задухи може і холодне повітря, і вологе повітря, і повітря, яке багато в ньому не тільки пилу, але й полютантів нашого зовнішнього середовища, вихлопні гази від машин, потім приміщення забруднене під час якихось ремонтних робіт. Тобто багато факторів, але всі вони об'єднують цей діагноз бронхіальна астма. І на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що підходи в лікуванні всіх цих факторів однакові, об'єднали цю патологію практично під одну егіду, під поняття бронхіальна астма. Тобто це не, бачите, ми так і все одно якось звикли, що бронхіальна астма – це що так суто від одного фактора залежить. Ні, а виходить так, що і причин може велика але кількість. Але клінічна картина, вона завжди схожа, практично однакова. Це сухий або кашель з виділенням пінистого або слизового харкотіння, відчуття задухи, стиснення в грудній клітині, відчуття сухих свистящих хрипів. Ну і практично все. І цей приступ, як почався, так він може безслідно зникнути, не залишивши по собі ніяких клінічних або симптоматичних змін в легенях. На відміну від хронічно-обструктивного захворювання легень, де захворювання прогресує з кожним приступом, з кожним загостренням і приводить до необерненої емфіземи легень та важкої бронхообструкції. Так, тоді для того, щоб було порозуміння, нам діагностику продовжують, там рентген зрозуміло. А що для лікарі сьогодні, яку діагностику використовують, щоб чітко підтвердити діагноз бронхіальна астма? Бо я так зрозуміла, що дійсно під цим захворюванням може критися, ну, не тільки під цим захворюванням, воно може бути споріднене з іншим захворюванням. Як от діагностика відбувається? Ну, діагностика, по-перше, лікар повинен оглянути пацієнта, так, прослухати його, і є певні критерії симптоматичні, які викликають у лікаря змогу запідозрити бронхіальну астму. Це наявність подовженого видоху при аускультації легень, це наявність сухих свистячих хрипів. Але для того, щоб з'ясувати, що ж воно таке, треба зробити спірометричне обстеження або визначити функцію зовнішнього дихання. І певні показники нам говорять про наявність бронхообструктивного синдрому. Дивіться, а я щоб додатково, щоб не забути вже, а якщо спірометрія була зроблена вже після того, як був напад, ну там через кілька днів, а воно ж все одно покаже наявність? При бронхіальній астмі практично функція зовнішнього дихання в стані спокою, вона незмінна. Тобто все одно вона покаже? Нормальна, вона не покаже, вона нормальна. Тільки під час приступу ми можемо зафіксувати наявність бронхообструктивного синдрому. Але я до чого вона? Тобто, якщо в людини є ці напади, треба одразу звертатися, а не чекати. Вони як зазначили, ви ж зазначили, що вони можуть минути, то в принципі людина, вибачте, якщо звернеться через там 2-3 тижні, може нічого не показати. Що я вам говорила, що приступи задухи і бронхообструкція обернена, вона проходить безслідно. І ми не можемо її, якщо лікар не спостерігав цей приступ, то він може і сказати, що я не думаю, що у вас бронхіальна астма, я думаю, що ви щось видумуєте. Тому треба так, тільки на висоті приступу ми можемо виявити бронхообструктивні зміни. І по-друге, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити провокаційні тести. Тобто дати хворому подихати певною кількістю алергенів, або ввести щоб йому... він почав напад, щоб невеличкий. Тобто зробити хімічний вплив для того, щоб цей спровокувати такий напад. Потім ми і фіксуємо наявність змін. Ну, крім того, зараз у нас дуже поширене імунологічне обстеження, це виявлення підвищеного рівня імуноглобуліну Є, який теж нам певним чином вказує на наявність бронхіальної астми, тобто гіпералергенізації організму. Ну, а якщо є певні клінічні прояви, то лікару допомагає з'ясувати, дійсно, чи ні, це бронхіальна астма. І ще один момент, на чому я хочу зупинитися. Давайте ми послухом додзвоню, що людина чекає, а я не забуду це. Говоріть, будь ласка, ми зараз продовжимо, не забуваємо. Кажіть, будь ласка. Доброго дня. Вибачте, що чекали, кажіть. Та нічого страшного. А скажіть, будь ласка, є профілактика якась проти цього заболівання? Ага, дякую. Що людина може зробити, щоб не було от цієї астми? Або воно нічого не зробиш?
Дякую. Зрозуміло. Ну, профілактика – це єдине перебування на свіжому повітрі, здоровий образ життя, не застосовувати, не вживати тютюнопаління. Тобто це певні профілактичні зміни. Але слід зауважити, вакцини, що бронхіальна... немає. Немає, так. Але слід зауважити, що бронхіальна астма, на жаль, вона генетично детермінована. Тобто вона передається по спадку і взагалі не обов'язково. Це ж може хтось бути перший в родині. Може бути. Може бути, і взагалі вона більше передається по жіночій лінії. Дівчата хворіють частіше. Господи, бідняшки, вибачте, таке стільки на нас атаки. Так, а друге, ми зупинилися, хочу ви продовжити. А друге, на чому ми ще зупинилися? І коли ми з вами бачимо у пацієнта приступ задухи і реєструємо при спірометричному обстеженні наявність бронхообструкції, це теж треба з'ясувати, астма це чи не астма. Угу. Так от, в такому випадку хворому дається вдихнути бронхолітики. Інгаляційні бронхолітики, угу, у ту бризгалку, що ви дуже добре знаєте, і повторно робиться спірометричне дослідження. Якщо приступ задухи був ліквідовано, показники спірограми нормалізувалися практично до норми або покращилися, то це нам свідчить дійсно про бронхіальну астму. Якщо на тлі бронхообструктивного синдрому бронхолітики практично не діють, ми не побачили змін в спірометричному дослідженні, то це більше свідчить або на 100% інколи нам дає можливість стверджувати, що це хронічне обструктивне захворювання легень. Тобто це один із можливостей проведення диференційної діагностики цього захворювання. Знову додзвонюєш. Після того давайте активно продовжуйте телефонувати. Говоріть ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, наскільки можна говорити об ефективності спелеолічення на начальній стадії бронхіальної астми? Спасибо. Дякую за таке запитання. Спелеотерапія. Тобто застосування шахт з підвищеним рівнем. Я зрозуміла, я не почула слово, що було зазначено. Я зрозуміла, соляні шахти, про які так часто чуємо. Це аерозольтерапія, вона ефективна, доволі ефективна на ранніх стадіях захворювання, але хочу наголосити, що цей метод лікування не слід застосовувати в період загострення захворювання, а тільки в період ремісії, для того, щоб подовжити терміни періоду ремісії. А от в період загострення цей метод лікування може спровокувати погіршення стану. Тому треба завжди прислуховуватися до лікаря і тільки завдяки йому приймати рішення щодо можливості та необхідності спелеотерапії. Ну, на сьогоднішній день солотвіно практично мало приймає наших хворих. Ну, все ж таки багато кімнат сольових відкрито по місту Києву, по лікарняних закладах, в поліклініках. В столиці тому, теж є, так? В столиці дуже багато, і в алергологічному центрі, угу, і в багатьох лікарнях відкриті приватні кабінети спелеотерапії. Реально має результат? Ну, як ви так спостерігаєте за своїми пацієнтами, яким... Скажімо так, я спостерігаю, бачу, що от вони подовжують період ремісії, якщо правильно застосований цей метод лікування. А скажіть, бронхіальна астма, вона ж не вилікована, правильно? Ну, практично не вилікована. Не вилікована. Так. Тобто це просто треба навчитися з нею жити, це не є вироком абсолютно, скажімо так, бідою. Просто людині треба з цим жити, знати, як, що в неї викликати може напади, ну, як варіант. І, скажімо так, під рукою мати необхідні засоби для того, щоб якось собі допомогти. Так, на сьогодні розроблено поняття базисної терапії бронхіальної астми, яка запобігає загостренням. Тобто я, коли починала з вами розмову, розказала, що багато факторів можуть спровокувати загострення. Ми не можемо з вами накрити ковпаком нашого пацієнта і сказати, що на вулицю не ходи, холодним повітрям не дихай, не спілкуйся з хворими. І по 10 разів на день прибирати. Так, на вірусні інфекції, не стій в помешканні, де палили до тебе. А все це може спровокувати приступ задухи. Тобто нам треба зробити так, щоб пацієнт не відреагував у вигляді бронхообструктивного синдрому на той чи інший подразник, на той чи інший алерген. Тобто треба зробити такі умови, щоб легені були завжди поза запаленням. Що таке бронхіальна астма? Це хронічний, неспецифічний запальний процес, який протікає в слизовій оболонці дихальних шляхів, в бронхах. І на будь-який подразник ззовні бронхи, які постійно запалені, вони реагують бронхоспазмом, стисненням. І звідси відчуття задухи, звідси відчуття свистящих хрипів, звідси відчуття нестачі повітря. Так, я додзвонююсь, після того ще дзвіночки приймаємо. Прошу, ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Говоріть, раді вас чути будемо, поки не чуємо. Кажіть. Алло.
Говоріть. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, я дивлю зараз вашу телепрограму. Угу. У мене дитині 3 роки. З двох місяців ми хворіємо бронхіальною астмою. З 2 місяців? Скажіть, будь ласка, що мені на даний період робити? В садик ми не можемо ходити. Скажіть, я перепрошую, з якого віку хворіє дитина? Із 2 місяців. Вам встановили діагноз 2 місяці бронхіальна астма дитині? Так. Да. А ви мешкаєте в Києві? Ні, ми живемо в Кіровоградській області. В Кіровоградській області. Зараз дитині скільки років? 3 роки. 3 роки. А напади часто бувають? Ну, в нас приступи бувають, тобто алергени, алергія виходить у нас на всі препарати, особливо дає страви. Ми зараз дихаємо то на ібулазірі, то гормональні препарати приймали. Тобто на даний час я не можу все время дитину садити на препарати гормональні. Ну, оце наша біда. Кладіть, будь ласка, слухавку. Дякую, що з нами поспілкувалися, почули наші питання. 2 місяці. Я єдине, що, знаєте, що мене потішило з цього дзвінка, що нам більше навіть телефонують зараз не Київ, а інші області. Для мене це здивування постійно. Я дякую вам за це. Ви дивіться нашу програму. Можливо, ми колись будемо взагалі ще вийдемо на інші обрії, хоча я скажу, канал дивляться в усіх регіонах і навіть, вибачте, в Криму і на Донбасі. Продовжуємо трансляцію. Що може бути, що 2 місяці? Може бути, може дійсно. В ранньому дитячому віці виникло це захворювання. І що треба сказати? Ну, Кіровоград, по-перше, дуже небезпечна зона з технологічних заводів, які забруднюють повітря. Тобто дитина ще могла зранньо... Місцевість впливає, так. І висока можливість впливу оцих алергенів навколишнього середовища. Ну, це по-перше. Або друге, що мене дуже насторожило, це слова нашої дозвонювачки, що вона сказала, я не можу постійно тримати мою дитину на гормонах. На жаль, це неправильний підхід, тому що на сьогоднішній день розроблено схеми лікування бронхіальної астми завдяки прийому специфічних протизапальних препаратів. І першим із них являються глюкокортикостероїди, гормони. І на сьогоднішній день ми маємо дуже великий спектр цих препаратів, зокрема, це препарати в інгаляційній формі, так звані інгаляційні глюкокортикостероїди, які являються базисною терапією, який профілактує виникнення загострення бронхіальної астми і профілактує виникнення цих страшних приступів задухи. Тому я думаю, що мамі треба більш плідно співпрацювати з лікарями, щоб вони розповіли їй необхідність застосування цих препаратів. Тому що, на жаль, дитина інакше буде весь час хворіти, і будь-який алерген, будь-який фактор, і вірус, і бактерія можуть спровокувати в неї важкі приступи загострення бронхіальної астми. Так, ми зараз до лікування перейдемо, і трошки так, як завдяки цьому дзвіночку, поговоримо, наскільки може бути спорідненим або суттєво відрізняється лікування дорослих пацієнтів, які виявлено там. Не обов'язково, що ж дитинство бронхіальна астма, може 30 років розвинутися, і 40, вибачте, і 50, наскільки я розумію. Зараз поговоримо. У нас є додзвонювач, активно телефонуєте, і наскільки я знаю, знову ж таки, це Київська область. Зараз говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Мій син з 3 років, йому поставили діагноз бронхіальна астма. Зараз йому 26 років. Ми на інвалідності. Зараз приймаємо Сератит, і це справді нам дуже полегшує життя. Всі рекомендації виконуємо, але на сьогоднішній день у нього вже з 8 років кифоз, емфізема легень. І ну, це дуже тяжко. І дивитись на цю дитину, і це не змінюється. З астмою ми навчилися жити, але ж його поки мучила ця астма. Розумієте? І на сьогоднішній день ставлять йому 3-ю групу. Кожен рік нас визивають на комісії. Кожен рік це, ну я не знаю, як це навіть назвати. Ніби це щось змінить. Чи має ми право на іншу інвалідність? Ну, на жаль, ми маємо справу з дитиною, інвалідом з дитинства. Вирішення питання призначення групи інвалідності – це цілком лежить тільки на міській спеціалізованій експертній комісії, так званій МСЕК, яка приймає рішення щодо груп інвалідності.
лікарі, пульмонологи, алергологи, терапевти, педіатри не завжди можуть вплинути на це. Тому і ця комісія, вона приймає рішення, і я наголошую, комісійно. Тобто це не одна людина, яка виносить свій вердикт, а комісія вирішує, яку групу інвалідності надати дитині. Тому я думаю, що до мене це питання, я не думаю, що відноситься. Ну, так, так. Вибачайте, розуміємо, біда. Дивіться, я кілька слів було втрачено через зв'язок. З 3 років хлопчика була бронхіальна астма, а тепер вже емфізема. Так, розвилися важкі ускладнення, емфізема легень, ну, кіфосколіотична деформація грудної клітки, кіфоз. Це може бути такі наслідки, але ж вони лікувалися, так розумію, постійно. Лікувалися, ну, я не знаю, що лікувалися тоді, в дитинстві, але зараз вона приймає препарат комбінований, інгаляційний глюкокортикостероїд та бета-агоніст, який профілактує загострення бронхіальної астми. Може бути, що бронхіальна астма і хронічне обструктивне захворювання легень бути одночасно? Чи рідкість? Так. Ну, в ранньому віці це взагалі, не спостерігається, у людини з віком старше 50-60 років ми в певному відсотку випадків спостерігаємо бронхіальну астму разом з ХОЗО. Навіть на сьогоднішній день провідні пульмонологи світу винесли таке поняття, як АПХС – астма та обструктивний бронхіт або ХОЗЛ синдром, тобто комбінована патологія, яка вимагає певних діагностичних підходів та обов'язкового лікування. Але взагалі лікується так само, як і астма, так само, як і ХОЗЛ. Але практично складаються схеми лікування ХОЗЛ і астма в одну систему. Так, є додзвонювач? Класно, що телефонуєте. Після того ще кілька дзвінків приймемо, тому, будь ласка, не переживайте, всі встигнете. Говоріть в окремому ефірі. Алло, здравствуйте. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка причина після прийому пищі, любого, у мене починається кашель і спазми в груді, і хрипи, і астматик? Ну, я вам раджу звернутися до лікаря-пульмонолога і лікаря-гастроентеролога. Ви затронули дуже цікаву сторону бронхіальної астми або бронхообструктивного синдрому у пацієнтів, які страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту. Ви розказали симптоми ГРЕБ, гастрорефлюкс-езофагіальної хвороби. Господи, що таке може бути? На тлі виразкової хвороби шлунку або 12-палої кишки, хронічного гастриту з підвищеною кислотністю виникає заброс кислого середовища в стравохід. І рефлекторно йде подразнення верхніх дихальних шляхів. І виникає бронхообструктивний синдром, який схожий на ХОЗЛ, обструктивний бронхіт, або такий же, як і про бронхіальні астми. Тобто, якщо виникають приступи кашля, задухи після прийому їжі та на тлі оцього стану гастриту, підвищеної кислотності, то треба звернутися до гастроентеролога, пройти лікування з приводу хронічного гастриту або виразкової хвороби шлунку, і я думаю, що ці симптоми пройдуть. Ну, це да, дуже цікаве питання. Пульмонологи на ньому теж загострюють свою увагу і просять дообстежити пацієнта у гастроентеролога. Користуючись нагодою, пригадали вже гастроентерологію. Тут ще в нас виникало від вас прохання велике поговорити про дитячу гастроентерологію, тому що дітки, на превеликий жаль, ще в маленькому віці вже гастрити, ну, різні захворювання може бути, як діагностика відбувається. Завтра в нас буде дитячий лікар-гастроентеролог, тому, будь ласка, завтра всі, хто є потреба, всі, хто хоче почути відповіді на це запитання, до дитячого лікаря-гастроентеролога, будь ласка, це буде близько там, ну, за 10 хвилин на 14:00. Тому, будь ласка, завтра долучайтеся. Завтра в першому блоці, до речі, я сподіваюся, все-таки ми піднімемо тему субсидій, як їх правильно тепер оформляти. Тому завтра такий потужний день буде. Але я бачу, що завдяки кількості дзвінків і сьогоднішній день досить активний. Нас знову додзвонюють. Прошу, будь ласка, говоріть. Ви нас чуєте? Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь к методу Стрельникової? Ну, це методика дихальної гімнастики. Класна штука. Я вчилася коли на акторському, тому щодня її. Нас просто вимагали.
робили? Ну, дуже добре я відношусь, да, і до методики Стрельникової, і до методики дихальної гімнастики за бутейком, тому що це методики, не знаю, які знаю, поставлені для того, щоб тренувати дихальну систему. Так що, тож, якщо ви володієте цією методикою, я вам наголошую, користуйтеся нею і будьте здорові. Але ж ви ж пам'ятаєте, що в цій методиці є один момент. Це треба робити щодня, а не так. Раз так, на тиждень, регулярно. Раз на регулярно. Тиждень, і раз на тиждень зробили, чи раз на місяць. Думають, має допомогти, щось не допомагає. Це так само історія, як з деякими травмами. Людина думає, один раз випала, ну, якщо хороше відбувається, і все пройде. Так. Ну, це так жартомала методика, ну, справді, я без реклами. А, хоча що тут рекламувати, всі так знають. Класна штука, це правда, вона реально допомагає. І голос змінюється. Тут навіть, як говорили нам під час навчання, що повертається той голос, який був дан природою. Ми його так з часом, голос змінюється тут природою. І збільшуються легеневі обсяги, і збільшується кисневе навантаження на тканини, покращується обіг кисню. Але легені можна тренувати? От дихальна гімнастика. Що ще може давати тренувати легені? Ну, там плавання може тренувати легені? Плавання дає, прогулки на свіжому повітрі. Все тренування. Так, і заняття фітнесом, воно теж тренує легені. Тому обов'язково, якщо є змога впровадити в себе, для себе цю методику, то користуйтеся нею. Вона дуже поважна для нас. І ми поважаємо, як пульмонологи, її використання. Є додзвонювач і 5 хвилин, але ще кілька дзвінків приймемо. Говоріть, ви в прямому ефірі. Ой. Алло. Говоріть. У мене внучка 3 рочки, і в неї вже 2 роки підряд стеноз, ставлять стеноз. Що це таке? Це та сама астма, і як далі бути? І вона в неї все рівня обструктивний бронхіт. І ми не знаємо, воно взаємозв'язано з чим, що далі робити? Чекати астми чи як? Ну, мабуть, тут зараз мова йде про неспецифічний стеноз, а ларингостеноз, який виникає, або ложний круп, як він називається в народі, який виникає на тлі гострого респіраторного захворювання. Це симптом викликається за рахунок того, що віруси уражають слизову оболонку верхніх дихальних шляхів, виникає набряк, і клінічно дитина задихається, виникає сильний надсадний кашель і відчуття задухи. Тобто це не класичний симптом бронхіальної астми. Тобто, там було запитання, чи розвинеться. Не обов'язково. Не обов'язково, але треба спостерігати за цією дитиною і максимально відводити можливість розвитку такого ларингостенозу. Тобто починати лікування ще на самих ранніх стадіях і не допускати до його проявів. Ну, завжди приймаються інгаляційні процедури, прийняття бронхолітиків, спазмолітиків, щоб профілактувати розвиток ложного крупу. Але це часто ці крупи, так, ну, це так вже всі на родині, часто у дітей, до речі? Ну, доволі часто, особливо доволі, педіатри да, наголошують, що багата кількість. Ну, я ж кажу, що це пов'язано переважно з навколишнім середовищем, якому на сьогоднішній день ми з вами живемо. Є додзвонювач, після того ще один дзвіночок приймемо, говоріть ви в ефірі. Здравствуйте. У меня такой вопрос. Мне выставили больше 10 лет ХОЗ, потом бронхиальная астма, эмфизема легких и пневмосклероз. А последний раз, в прошлом году уже выставили по МРТ ближайшие эмфиземы легких. Реально это вылечить или нет? Если нет, как лечить? Чтобы оно не прогрессировало. А сколько вам років? 57. Дякуємо, що зателефонували. Ще один дзвінок зараз слухаємо. Ну, на жаль, вилікувати емфізему легень та пневмосклероз неможливо. Особливо, якщо вони розвинулися на тлі бронхіальної астми або хронічного обструктивного захворювання легень. Емфізема – це перероздуття легеневої тканини, переповнення повітрям легень за рахунок того, що легені не можуть на тлі бронхоспазму видихнути все повітря. А пневмосклероз – це рубцеві зміни легень на тлі хронічних запальних процесів, бронхітів або пневмоній. Тобто ці прояви, які були виявлені під час обстеження комп'ютерної томографії, рентгенологічного обстеження, їх вилікувати практично неможливо. І вони є морфологічними ознаками хозла або бронхіальної астми в їх пізніх стадіях розвитку.
Ну, а підтримувати ж себе треба. А підтримувати можна, стани, так, обов'язково. Це базисна терапія хозу або бронхіальної астми, яка вимагає від нас на сьогоднішній день прийом специфічних інгаляційних препаратів. Окей, щоб не забути, дорослим і дітям, якщо бронхіальна астма, подібне лікування все одно? Практично так. Да, але можна піпідвірдоз іде і трошки інші препарати в меншому дозуванню, але практично вони схожі. Останній дзвінок на цей блок і будемо завершувати, трошки переберемо час вже і в цьому блоці. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, говоріть. Алло. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я з приводу свого сина, йому зараз 8 років, а бронхіальну астму йому поставили десь у 4. Але в нього така... Такий випадок, вона якось циклічно, от кожні 3 місяці, можна по календарю відмірювати, в нього наступає бронхоспазм. Між цим періодом якби більш-менш все нормально. Ну, в нього є алергічний на подразник, це пір'яний кліщ, ми здавали аналізи, значить, от в нього якби там, ну, іменно на цей. От. Нам питання в чому? Нам рекомендували, що там якусь вакцинацію проводити спеціальну там, але це такий затяжний процес. І чи варто це робити? Вакцинація, лікування алергенами, напевно. Чи може якось іще можна, тому що ще є така думка, що там після 9 років або там 10, коли хлопчиків набуває статева зрілість, там якось якийсь гормон, який цей бронхоспазм полегшує. Да, можете щось порекомендувати? Хороше запитання. Хай синочок буде, ну, тримається здоровенький. Кладіть слухавку. Ми не приймаємо вже на цей блоки дзвіночки. Прошу, що можна бути? Ну, дійсно, існує ще одна методика лікування бронхіальної астми, але це відноситься до атопічної бронхіальної астми, коли виявлен алерген, і до нього можна підібрати так вакцину. Це специфічна імуносенсибілізація. Тобто, це введення малих доз алергену, або підшкірно, або перорально, для того, щоб у пацієнта виникло невідчуття до того алергену, який його оточує. На жаль, пиловий кліщ, ми з вами не можемо від нього повністю позбутися його в своїй квартирі, бо він живе скрізь. Ми не можемо жити в тих стерильних умовах, які б вимагали в цьому випадку. Тому дійсно застосування цього методу лікування як специфічна імунопрофілактика завдяки алергенам, вона на сьогоднішній день показана. Але дійсно існує оці ножиці у дитини під час статевого визрівання, коли є можливість вилікуватися навіть від бронхіальної астми у дівчат після 14 років, у хлопчиків після 9 років, коли у них виникає статеве. Тому що є можливість, що рівень гормонів може подавити у цю алергічну специфічну сенсибілізацію до зовнішніх алергенів. Тобто є можливість і самовиліковування від бронхіальної астми. Так, ви якраз такий благодатний період. Хлопчика свого бережіть, ще всі шанси, я так розумію. Так, виздоровити. Перебрали навіть тут час. Я вам дуже дякую. Обов'язково побачимося. І запитання всі по темі. Дуже хороший вийшов ефір. Тетяна Барановська, головний позаштатний пульмонолог департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації, була гостем нашої студії. Так, я свої помилки визнаю. В п'ятницю я всіх вела в оману, але я думаю, що всі просто так прослухали, але в принципі зазначу. Тоді я вам зазначила наприкінці ефірного дня, коли я працювала в ефірі, що вже в понеділок, коли зустрінемося, годинничок у нас буде переведений, і тоді на годиннику було 16:00, а я сказала, що в понеділок це буде 3-я година дня. Ну, трошки вела вас в оману. Насправді ми ж годинник перевели на годину вперед, до чого це все веду. Я хочу сказати, що, здавалось би, раніше якось не відчував перехід оцей на літній час, на зимовий час. А цього разу і от вчора, і в неділю я побачила, що багато людей, хто якось, ну, досить негативно сприйняв перехід на літній час, і це викликало і фізичні якісь неподобання, і душевні. Чи дійсно це вплинуло так, що, можливо, це впливає насправді ситуація, яка відбувається навколо? Що таке психологічна пружність, про яку ми вже почали колись говорити в нашому ефірі? Як боротися, якщо це реально депресія, а не псевдодепресія. Запитань багато, про всі ними будемо говорити, а одразу після реклами. Будьте з нами, не перемикайте.